Другий тур чемпіонату України з баги розпочався сьогодні. Змагаються спортсмени на мотоциклах, квадроциклах і багах. Гонки проходять у Новгород-Сіверському та Шосткицькому районах. Довжина гоночного кола – 85 кілометрів. Позмагатися приїхали 31 спортсмен з усіх регіонів України. Чернігівську область представлятиме один спортсмен – Євген Бурико з Новгорода-Сіверського. Триватимуть гонки з баги 3 дні з п'ятниці по неділю включно. Це база відпочинку «Бараспорт» в Шосткинському районі Сумської області. Сюди з'їхались гонщики для участі у чемпіонаті України з баги. Останні учасники змагань реєструються і проходять техконтроль перед початком гонки. Мотоцикли, квадроцикли і баги – учасники змагаються у цих 3 категоріях. Сьогодні зареєструвався 31 гонщик. Всі з України, окрім Дмитра Мазанова. Він з Білорусі. Я искал соревнования, которые подходят для моего мотоцикла, потому что у нас на родине не проводят бахи. На его мотоцикл під час технічного огляду встановлюють GPS-трекер. Для отслеживания превышения аномальных скоростей есть просто участки, в которых скорости меньше, да, на аварийные случаи, в общем-то. Он показывает локацию, показывает, где и как, прямо здесь, прямо сейчас едет участник гонки. Такі трекери встановлюють на всі гоночні авто й мотоцикли. Потім за гонщиками спостерігатимуть через комп'ютер. От гонщики. От це от трек. Ми його приближаємо. От це геозони обмеження красної скорості, де вони не мають права перевищати більше, ніж 40 км в час. От «Бараспорт», от 31 учасник, от він тут стоїть. Андрій Дикий – гонщик з Донецької області. Він бере участь у басі 3 роки поспіль. Спочатку, як це почалося, як баха почалася в Україні. Була перша у 17-му році, приїжджали італійці, дивилися, чи можна в нас баху проводити, чи не можна. І з першого етапу так і їжу. Ірина Павлик приїхала на баху вперше. Вона єдина жінка на цих змаганнях. Мені подобається скорість, адреналін, скорість реакції, регулювати. Траса змагань проходить територію 2 областей – Чернігівської та Сумської. Довжина кола – 85 кілометрів. Долаючи його, спортсменам двічі доведеться перетинати Десну. Цікава локація, вона різнообразна. Тут є ліс, луга, ліс з піском, ліс з чорнозьомом. Спортсменам буде дуже цікаво. Допомагав організаторам з вибором траси для змагань новгородсіверський спортсмен Євген Бурико. Бахи очень сложность в том, что должны быть большие расстояния и большие территории, которые, да, и для того, чтобы ее провести безопасно, должны быть малоиспользуемые, да, то есть, ну, вот поэтому в Украине на самом деле очень мало мест таких осталось уже. У нас, к счастью или к сожалению, наверное, пока счастье, да, то есть такие места есть, территории малозаселенные. Гонки триватимуть 3 дні. Завершаться змагання в неділю 9 червня. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на ЮА Чернігів.